П'ятеро студентів медичного університету в Кропивницькому роздають перехожим листівки з інформацією про центри вакцинації від ковіду. Станіслав Лисенко каже, біля приміщення міськради щодня черги на щеплення, тоді як у медичному університеті їх немає. Щоб більше людей дізналося про наш пункт вакцинації, тому що дійсно пункт працює, набагато швидше можна провести вакцинацію, але мало хто про нього знає. Так, в нас черг майже немає. Якщо буде черга там, де я вакцинувалася, то я прийду обов'язково тоді до вас. Вакцинувалися і чоловік, і діти одною дозою. І планує, ну, звісно ж, другого як обов'язково. Я знаю тільки, що міськвиконком, третя поліклініка, і начебто було на центральному ринку епіцентр. Це центр вакцинації від ковіду у приміщенні Кропивницької міськради. Він один із трьох, які працюють в місті. О 9:40 біля входу за підрахунками Суспільного 28 людей. Розумію, що це епідемія, що це досвід багатьох десятків років, я б сказала, якщо є якась пандемія, епідемія, люди вакцинуються, тому ось вирішила, знайшла час, відпросилася з роботи, вирішила піти взяти чоловіка та так вакцинуватися. У центрі працюють 10 медиків. Ми працюємо раз у 8 днів, то навантаження за останні 2-3 неділі дуже велике. Ми обслуговуємо всіх бажаючих, до 500 чоловік буває в день. Ну, в середньому, якщо розділити на кожен день, то 350-400, отак. Значить, вакцина у нас тут в центрі буває вся, Pfizer, CoronaVac і AstraZeneca. На сьогодні ми отримали 300 доз Pfizer, 184 дози CoronaVac і 20 доз у нас AstraZeneca. AstraZeneca у нас закінчується вакцина, то ми вже робимо другу ревакцинацію. Це центр вакцинації в медичному університеті. О 12:30 вакцинуватись прийшли двоє людей. Чоловік попросив не показувати його обличчя. Спершу заповнюють згоду на вакцинацію. Коли у больного простуда, ми не рекомендуємо, ми в цей момент не рекомендуємо вакцинуватися. Говоримо, що недельки через 2, через 3 після оздоровлення. Якщо чоловік відчуває себе неважно, повисило сильне давлення. Якщо у больного алергія, рекомендується звернутися до сімейного лікаря, щоб він дав рекомендацію. Спрашуємо, є жалоби, ні жалоби. Якщо все в порядку, ми рекомендуємо це. Сатурацію перевіряємо. Світлана Козлітіна приїхала в Кропивницький з села Трепівка Кропивницького району. Біля дітей у мене тут діти живуть близенько. У мене всі давно вакциновані, вже півроку, вся сім'я. А дочка у мене лікар. Ну, що це значить? Мама, треба. За 3,5 години тут вакцинували 72 людини, каже медсестра Світлана Сакара. У нас є CoronaVac, є Pfizer і є AstraZeneca для второї прививки. Так, храниться все в холодильнику з термометром від 4 до 8 градусів до 12 часов. 120 доз було CoronaVac, 102 дози Pfizer. І 20, по-моєму, да, 20 доз AstraZeneca. Нам цього достатньо. AstraZeneca ми сьогодні не кололи. Сьогодні бажаючих не було. Це центр вакцинації у торговельному центрі «Епіцентр». О 13:40 тут 25 людей. Людмила Смолій каже, у черзі чекає 40 хвилин. Мені зручніше було сюди під'їхати і тут постояти черги, просто не записувалася через лікаря, тут зручніше мені. Взагалі-то я за вакцинацію, тому що я знаю, що це корисно для здоров'я. У мене чоловік лікар і якось у нас так в сім'ї заведено. Сімейна лікарка Надія Мельник говорить, зробили 114 щеплень за 5 годин. 114 зараз йде чоловік. Ви ж самі бачите, безперебойний наплив людей. І у нас і в 5-й поліклініці маса людей, і тут. От прямо як ми прийшли з утра, вже стояло чоловік 50. За день найменше щеплень роблять в центрі, який у приміщенні медичного університету, говорить Оксана Макарук. Якщо брати в розрізі по вчорашньому дню, вчорашні мені показники не влаштовують, тому що 1300 – це мало, мінімум 2000 мало бути. Значить, 230 чоловік у нас виконано щеплення в приміщенні міської ради, 166 чоловік в епіцентрі і Донецький медуніверситет – найнижчий показник – 59 чоловік. Додає, поки переносити цей центр в інше місце вакцинації не планують. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.